Головна новорічна ялинка Рівного уже на Майдані. До місця призначення вона потрапила уже під вечір. За словами головного інженера комунального підприємства, привезти таке велике дерево – нелегка справа. Саме важче її вивезти. Особливо привезти в нас по місту, де є маса інженерних комунікацій, є повітряні лінії електропередач, тролейбусні лінії. І пишні великі ялинки по параметрам не проходять. Тому ми змушені просто обрізати частину гілля, транспортувати сюди окремо, а потім тут доповнювати на Майдані вже до самої ялини. За словами Олександра Кравчука, робота над ялинкою буде тривати більше 4 днів до повного її завершення. Біля 9 тисяч гривень саме дерево. Ми монтуємо там, я не знаю, як буде получатися, 3-4-5 днів з гілками. Далі працюємо із світлом. Подивитися на встановлення головного дерева міста зібралося і чимало рівнян. За процесом не лише спостерігали, а й фотографували. Влад та Женя про появу ялинки дізналися з соціальної мережі. Кажуть, вирішили не прогавити таку можливість. Я неочікувано якось потрапив на пост в інстаграмі, що буде привезена ялинка. Вирішив з другом прийти і подивитись, як її будуть влаштовувати. Вже не можемо дочекатися, поки її наряді, щоб прийти з друзями і відсвяткувати тут Новий рік. Традиційно новорічна красуня засяє вогнями уже 19 грудня, а прийти і подивитися на яскраве видовище можуть усі охочі. Лідія Снарська, Юрій Кобів. Новини Рівного.